Сьогодні у програмі «Факт». До Чернігова приїхав уповноважений президента з прав дитини Микола Кулеба. Відключені від газу. Чому припинили подачу блакитного палива в будинку на Пирогова? Оновлення рухомого складу. Які автобуси їздитимуть містом? Не тільки відреагував на бійку дівчат, але й особисто навідався до Чернігова, аби розібратись у справі уповноважений президента України з прав дитини Микола Кулеба. На зустрічі з губернатором говорили про великий резонанс, який набула ця історія. 1,5 мільйона переглядів у інтернеті та велика кількість обговорення. І в наші часи такі випадки були не поодинокі. Але щоб 30-40 хлопців і дівчат стояли і знімали це, і в жодному випадку ніхто не міг заступитися, і інше. Дорослі люди, проходячи повз, також ніхто не заступився, тому що боялися цього. І тільки літня жінка, пенсіонерка, яка наважилася просто захистити цих дівчат, говорить про те, що сьогодні в суспільстві є дуже серйозна криза. До речі, коментарі, які пишуть люди щодо підлітків, які жорстоко били Поліну, вразили Валерія Куліча. Що мене от вразило в цій ситуації? Це перш за все реакція суспільства. Да, відбулася жахлива подія. Без перебільшення жахлива подія. Але наскільки в суспільстві розгорнулося в тих же інтернет-виданнях бажання цих дівчат знищити. Ніхто не задумується з дорослих, а що з цією дівчиною, яка вчинила цей злочин, безумовно, що в подальшому буде? Детальніше дивіться після новин. Чернігів досить стрімко розвивається. Результати рейтингу обласних центрів України станом на 2017 рік презентував заступник міського голови Олександр Ломако на ранковій нараді у мерії. Опитували населення України фахівці соціологічної групи «Рейтинг» з 20 січня по 5 лютого шляхом інтерв'ю. Статистична похибка для кожного міста не перевищує 3,5%. Загалом 800 інтерв'ю провели фахівці на різноманітні теми, які стосуються життя того чи іншого міста. Щодо Чернігова, з даних видно, що індекс задоволеності якістю сфер та послуг значно покращився. У 2016-му ми були на 20-му місці. Зараз Чернігів знаходиться на 13-му місці серед показників по Україні. Якщо глянути міста, які з нами поруч, то Львів, Полтава, наприклад, Черкаси мають однакові з нами цифри, хоча знаходяться трошки вище. І якщо глянути на карту України, то тільки два обласних центри, це Чернігів і Миколаїв, які отримали показник найвищий, індекс значно покращився. Але на досягнутому не слід зупинятися, зазначив міський голова Владислав Трошенко. З цього мер міста розпочинає щопонеділка ранкові наради з керівниками управлінь та структурних підрозділів. 10 квітня доручив проінспектувати комунальне майно міста, визначити, що здати у оренду, що продати. Відповідально просив ставитися і до промоції Чернігова. Передав увагу силових структур на контролі за сплатою земельного податку. Прохання підсилить роботу щодо справляння місцевих податків. Я сподіваюся, що земельне управління також, те, що стосується позовів, у вас претензійна робота триває. Як повідомив начальник управління земельних ресурсів Василь Дмитренко, заборгованість складає близько 8 мільйонів гривень. Міський голова доручив направити матеріали до обласного управління економічної поліції та прозвітувати про результати. Не забули і про прибирання. Так, територія в районі ринку Нива біля будинку побуту викликала особливе обурення очільника міста. Рекомендував начальнику муніципальної поліції взяти питання на контроль. Нагадав мер колегам і про тендерні закупівлі. У нас катастрофічна ситуація із виконанням планових закупівель. Я попросив, очевидно, у розрізі кожного розпорядника проаналізувати ход тендерних закупівель згідно планів на рік. Зокрема, складна ситуація наразі із закупівлею солі для посипки доріг взимку. Міський голова вимагає запастися нею заздалегідь. Проте АТП 25-28 до процедури поки не готове. Соль нужно куда-то складировать, пока еще не готов даже складывать.
зосередив увагу керівників Владислава Трошенко і на кол-центрі міського голови. Він зазначив, що для створення відповідної гарячої лінії усі умови є. Доручив лише знайти можливість підсилити програмне забезпечення та збільшити кількість операторів. Владислава Трошенко хоче особисто контролювати в режимі онлайн скарги від чернігівців. Мешканці п'ятиповерхівки по вулиці Пирогова, 1, шостий день живуть без газу. Люди розповідають, що 4 квітня співробітники «Чернігівгазу» приїхали, аби встановити загальнобудинковий лічильник на газ. Проте відповідних документів ні на проведення робіт, ні на сам лічильник газовики людям не надали. Окрім того, не всі хочуть, аби на їх будинок встановлювали лічильник. Тому намагалися всіляко перешкодити. Мешканці стверджують, що тоді блакитне паливо у будинку відімкнули, посилаючись на виток газу. Хоча ніякого характерного запаху відчутно не було, кажуть жильці. Нам сказали, що устранять поломку в этой трубе или дефект, что там, что даёт утечку газа после установления счётчика. Нам дали понять, что пока товарищи, ничего не ждите, пока счётчик не поставим, мы вам газ не дадим. Здесь я усматриваю уже саботаж. Никакой поломки там нет, это, ну, понятно и так. Когда мы отказались и сказали, все, вот у вас утечка газа, все, ну что это, что мы тут не взрослые, не понимаем ничего, что им нужно поставить общий счетчик. Наразі люди готують їсти, хто як зможе. Одні – за допомогою мікрохвильовки та мультиварки, інші – на стареньких електричних плитах. З дачі привезли і будемо готувати їсти, тому що у нас внука привели в школі, зараз в 2 класі в школі. А готовить не на чем. Микроволновки много не наготовишь. Да, тяжело. Ну, конечно, мы живем не в пещерном веке. У нас есть микроволновка, мультиварка, но, тем не менее, все равно тяжелее. Шестой день сидим без газа. Дети маленькие, которых надо кормить. Дети по 19, по 13 лет бегают, дай мама кушать, дай баба кушать. Да и себе ж тоже, я вже стара, я вже б'є, теж треба гарячу пищу приймати. Сьогодні на ранковій нараді в мерії міський голова Владислава Трошенко доручив головному інженеру Чернігівгазу Олександру Качкарді владнати питання з постачанням блакитного палива у будинку на Пирогова, 1. В мене прохання також до Чернігівгазу не перекладати тільки на нас, на місто, відповідальністю. Значить, а все-таки не допускати конфліктів і намагатися мудро і поводити себе так, щоб всі завдання досягалися безконфліктно і всі були задоволені. Треба більш активно просто спілкуватися, розмовляти з людьми. Відмова від лічильника – це є нонсенс. Як пояснили у Чернігівгазі, ця п'ятиповерхівка включена до програми зі встановлення загальнобудинкових лічильників. Коли співробітники приїхали встановлювати обліковий пристрій, в ході перевірки на герметичність будинкової системи газопостачання вони виявили витік газу, розповів Олександр Качкарда. Тому перекрили доступ до блакитного палива. Ремонтні роботи та відновлення газопостачання можливі лише за умови встановлення лічильника, наголошують у Чернігівгазі. По кодексам газорозподільних мереж там зазначено в кодексі, що немає права відмовитися від встановлення вузла обліку за кошти оператора. Це в законі прописано. Люди цього не розуміють. Наша позиція – роботи повинні виконатися в комплексі, в тому числі і встановлення будинкового лічильника. Якщо люди нададуть дозвіл на виконання цих робіт, це буде відразу. Після встановлення загальнобудинкового лічильника весь обсяг спожитого газу розділять між мешканцями. Люди, які вважають, що будуть сплачувати не лише за свої кубометри, а й сусідські, можуть за власні кошти встановити індивідуальний пристрій обліку у себе у квартирі. Проте він має значитися у загальноукраїнському реєстрі, відповідати типу розміру та пройти повірку. Підприємство «Пас-сервіс» оновлює рухомий склад автопарку, як того вимагає меморандум, підписаний підприємством з міською радою. У минулі вихідні до Чернігова прибули 5 автобусів з Часов'ярського ремонтного заводу. На даний час, значить, вже ми обновили 11 одиниць, то є 3 айвена ми купили, вже ходять на 25-му маршруті, ми відвідали зелений там, і зараз от стоїть вже 5 рут. Значить, 3 рути ще знаходяться на заводі, які в ближайшее время повинні нам
поставить. На ремонтному заводі старенькі дельфіни переробили на рути, залишивши тільки шасі. Все інше нове – і пластиковий корпус, і комфортабельний салон. Машина стала більшою за місткістю, має дві пневматичні двері. Вартість такого перевтілення – 300 тисяч гривень за кожну машину. За меморандумом, підприємство «Пасервіс» має повністю оновити рухомий склад протягом року. Ми обязались в течение там этого года обновить 19 единиц. Ну, практически нам осталось 8 единиц. Я думаю, что мы до конца года успеем их обновить. Обіцяна система GPS також скоро з'явиться у чернігівських маршрутках, запевняють перевізники. Так само, як і нова форма у водіїв. За словами Сергія Леоненка, підприємство вже підшукує, хто її пошиє. А між тим, нові автобуси днями вийдуть на маршрути 26, 7 і 3. Актори Чернігівського драмтеатру здобули нагороди на фестивалі у Кракові. Культурно-соціальний проєкт «Мода на добре мистецтво» стартував у Чернігові. Які села увійдуть до об'єднаної територіальної громади з центром у селі Киселівка Чернігівського району, визначиться на цьому тижні. Як повідомила селищний голова Олена Ніколаєва, навколо Киселівки має об'єднатися більше 5,5 тисяч осіб, а в перспективі – до 10 тисяч. У селах Боромики, Петрушин, Черниш та Терехівка у ці дні вирішують, з ким будувати спільне майбутнє. Розпочати роботи про початок децентралізації, надіслані запрошення суміжним сільським радам. Саме децентралізація дозволить сільським громадам вирішувати власні проблеми, вважає народний депутат України Максим Микитась. У рамках робочого візиту на Чернігівщину на зустрічах з мешканцями він намагався донести людям переваги створення об'єднаних територіальних громад. Вони отримують самостійність у вирішенні питань щодо куди направити кошти, на які проєкти і кого підрядник вибрати, як проконтролювати процес, вони отримують і відповідальність разом з цим. Не кожна територіальна громада готова наразі до цього. І я особисто готовий допомагати, готовий консультувати і готовий також пробувати певні проблеми на рівні Києва. На часі в рамках об'єднання створення центру з надання адміністративно-територіальних послуг у Киселівці, запевняє Максим Микитась. Його відкриття дозволить мешканцям оперативно і без проблем та черг вирішувати питання, які стосуються землі, пільг та отримання різноманітних адміністративних послуг. В цьому році ми розпочинаємо будівництво центру надання адміністративних послуг саме в Киселівці. Треба лише допомога з боку громади щодо виділення землі. Всього таких центрів ми плануємо на 206 окрузі побудувати 4. Тут буде, я так розумію, і представники і казначейської служби, пенсійного фонду, соціального захисту. Ближче до людей. Більшість питань, які турбує людей на селі, це земельні питання. Цього року у Державному фонді регіонального розвитку на реалізацію проєктів у сферах освіти, охорони здоров'я, соціального захисту, транспортної інфраструктури, водопостачання, водовідведення, культури, спорту та енергопостачання передбачено 3,5 мільярда. Об'єднані територіальні громади Чернігівщини можуть на ці кошти теж розраховувати, заявляє Максим Микитась. Четвертий міжнародний фестиваль українського театру «Схід-Захід» з успіхом проходить у Кракові. Актори Чернігівського музично-драматичного театру представили виставу «Комедія помилок» за п'єсою Вільяма Шекспіра. Творча робота шевченківців відзначена у двох номінаціях – дипломом лауреата серед кращих вистав категорії професійних театрів, а диплом за кращу режисерську роботу отримав Андрій Бакіров. Соціальний театр – мода на добре мистецтво. Культурний проєкт під такою назвою стартував у Чернігові. Викладачі педагогічного університету, досвідчені актори та працівники центру «Жменя» організували безкоштовну театральну студію. Цей театр, він покликаний не просто
дати можливість глядачам споглядати, да, це дійство, а дійсно навчитися реагувати і навчитися тим механізмам, як вирішувати важливі соціальні проблеми, як, наприклад, реагувати в ситуації тиску. Куратори проекту чекають студентську молодь з багатодітних та малозабезпечених родин. Готові працювати навіть з так званими проблемними підлітками, адже впевнені, мистецтво об'єднує. Аби майбутні актори не вкладали власні кошти, організатори проекту знайшли фінансову підтримку меценатів зі Швейцарії. Саме завдяки цим коштам, костюми, всі звуко, аудіо, записи, гастролі, навчання будуть безкоштовні для нашої цільової аудиторії, для наших молодих акторів і наших глядачів. Викладацький склад театральної студії та керівників проєкту представили на прес-конференції. Працювати з молодими акторами буде провідна актриса молодіжного театру Мирослава Витриховська. Аби зібрати перший акторський склад, влаштували кастинг. Ті, хто вже пройшли так званий відбір, поділилися враженнями. Враження неймовірні. Коли спробуєш себе на сцені і сидиш у залі, це зовсім різні відчуття. Коли стараєшся передати ту емоцію, яку відчуває твоя героїня, і зробити так, щоб цю емоцію відчули глядачі, це неймовірні відчуття. Актори театру гастролюватимуть та братимуть участь у фестивалях та конкурсах, кажуть куратори проєкту. Але передусім необхідно сформувати команду та розпочинати репетиції у повному складі. Зараз плани скромні. Сформувати колектив, далі дати тренінгові якісні навички упродовж найближчих 2 місяців і почати вивозити першу виставу, яка буде рекламувати наше українське, яка буде рекламувати нашу культуру зовсім новими модерними способами. Для того, щоб зламати стереотип саме в глибинці, що українська культура – це тільки вишиванка і шаровари, що вона може бути стильною, красивою, смачною, молодіжною. Першу свою виставу актори соціального театру планують презентувати наприкінці квітня. За звання найсильнішого спортсмена змагалися кращі тхеквондисти у залі 27-ї школи 9 квітня. Близько 100 учасників віком від 11 до 14 років продемонстрували свою майстерність. Переможці поїдуть на чемпіонат України з олімпійського тхеквондо серед старших юнаків та дівчат, який відбудеться в Одесі з 20 по 23 квітня. Чернігівська важкоатлетка Валентина Кисіль вдало виступила на чемпіонаті Європи з важкої атлетики, який проходив з 7 по 9 квітня у місті Спліт, Хорватія. Під час фінальних змагань наша важкоатлетка у ваговій категорії до 90 кілограмів показала найкращий результат у ривку 110 та другий результат у поштовху 130 кілограмів. У підсумку 240 та друге місце. До звання чемпіонки Європи Валентині не вистачило 1 кілограму. Валентина Кисіль є вихованкою дитячо-юнацької спортивної школи «Атлет» міста Чернігова. Її тренує Олександр Овчаренко. 10 квітня у Чернігові побував уповноважений президента справ дитини Микола Кулеба. Він особисто розбирався у резонансній справі щодо побиття дівчат. І в наші часи такі випадки були непоодинокі. Але щоб 30-40 хлопців і дівчат стояли і знімали це, і в жодному випадку ніхто не міг заступитися, говорить про те, що сьогодні в суспільстві є дуже, дуже серйозна криза. Чернігів розвивається. У рейтингу обласних центрів України за лютий 2017-го наше місто посідає 13-ту сходинку з 24-х за якістю сфер та послуг. Минулоріч ми були на 20-му місці. Мешканці п'ятиповерхівки, що на вулиці Пирогова, 1, шостий день живуть без блакитного палива. Газовики відімкнули будинок начебто через витік газу. Проте люди вважають, що це пов'язано з їх відмовою на встановлення загальнобудинкового лічильника. Тут я усматриваю вже саботаж. Ніякої поломки там немає.
понятно і так. Підприємство «Пас-сервіс» оновлює рухомий склад. У минулі вихідні до Чернігова прибули 5 автобусів з Часов'ярського ремонтного заводу. На фестивалі «Схід-Захід» у Кракові актори Чернігівського драмтеатру та режисер Андрій Бакіров отримали дипломи за постановку «Комедія помилок» Уільяма Шекспіра. Культурний проект «Соціальний театр. Мода на добре мистецтво» стартував у Чернігові. Викладачі педагогічного університету, актори та працівники центру «Жменя» організували безкоштовну театральну студію. Цей театр, він покликаний не просто дати можливість глядачам споглядати, да, це дійство, а дійсно навчитися реагувати і навчитися тим механізмам, як вирішувати важливі соціальні проблеми. Близько 100 тхеквондистів віком від 11 до 14 років змагалися за звання найсильнішого. Переможці поїдуть на чемпіонат України з олімпійського тхеквондо серед старших юнаків та дівчат, який відбудеться в Одесі з 20 по 23 квітня.